Ніч проти середи для медиків обласної лікарні імені Мечникова видалася важкою. До медзакладу доставили 7 поранених бійців АТО. 4 із них перебувають в реанімації із уламковими та мінно-вибуховими пораненнями. Ще 3 постраждали від вогнепальної зброї. Поранення українські вояки отримали під час виконання завдань у районах Авдіївки, Бутового, Першотравенська, Пісок та Зеніту. Наймолодшому із бійців – 20 років. Достали пулі. Наші хірурги сміються, що достали кілограм металолому та осколків. Поки бійці йдуть на оздоровлення потихонечку, положительна динаміка. Надіємося всіх спасти, хоча по-прежньому один бійець, якого оторвана рука, ранення в грудь, в живот, в конечності. Знаходиться в тяжелішому стані. Ще один боєць потрапив до лікарні вчора із важким пораненням обличчя. Куля пройшла крізь щелепу чоловіка та застрягла у черепі. Над пацієнтом працювала ціла бригада хірургів різного профілю. Наразі життю бійця нічого не загрожує. У нього роздроблена нижня челюсть, восходяща ветвь нижньої челюсті, затем скулова кость, скулова дуга і наружная стенка гайморовой пазухи, то есть верхней челюсти, на мелкие кусочки. Мы, конечно, все сделаем для того, чтобы он вышел с больницы Мечникова, вышел не инвалидом.